Їду я на СПшці, тут запригує до мене руський, і в нього автомат, в мене автомат, я кажу, кидай зброю, я не буду, коротше, від того він зброю кидає, я беру його в плен. По рації своїм передаю, що я такий-то, в мене є полонений. Які мої дальніші дії? Кажуть, роби, що хочеш. Кажу, поняв, рацію свого, кажу до нього, йди до своїх. Він каже, я не піду, ти будеш в мене стріляти. Кажу, я тобі кажу, йди, кажу, не буду я в тебе стріляти. Він каже, я не піду. Я думаю, візьму йому за такого біля ніг, по пару раз стрельну, він злякається та й побіжить. Я раз за затвор осечка, другий раз за затвор осечка. Коли другий раз вже осечку я зробив, то вже почув, як мені цеглина в голову прилетіла і почалася драка. І так і я став полоненим. І все.